кожна людина вона хоче відчувати себе потрібною в цьому суспільстві. От, і тому я звернувся в центр. Бердичівлянин Сергій Клен – майор у відставці. Чоловік брав участь в операції об'єднаних сил. 24 лютого 2022 року призваний до лав Збройних сил України. Сергій говорить, що у 2023-му звільнився за станом здоров'я і прийшов до ветеранського хабу, щоб отримати нову спеціальність психолога. Згідно 432 постанови, це Кабінет міністрів, кожен ветеран війни має право пройти перенавчання за рахунок державних коштів, щоб отримати спеціальність, щоб соціалізуватися в громаді. Зараз приходить багато ветеранів, інваліди, особ з інвалідністю внаслідок війни, яким потрібно буде надати допомогу. Я, як теж учасник бойових дій, інвалід, особи з інвалідністю внаслідок війни, я це все пройшов, я можу надати психологічну допомогу. Є декілька варіантів навчання. Він вже пройшов навчання онлайн, двохтижневі курси, як помічник-консультант ветерана війни. Ну, він має бажання вчитися. Тетяна Орлова, координаторка ветеранського хабу, розповіла, хаб розпочав роботу у грудні 2023 року. У приміщенні хабу дві обладнані кімнати для психосоціальних зустрічей та надання психологічних послуг. За 4 місяці роботи до хабу звернулися по допомогу понад 500 ветеранів та членів сімей загиблих військових. До нас звертаються ветерани з питань. З будь-яких питань ми намагаємося надати їм допомогу юридичну, психологічну. Ми вивчаємо потреби ветеранів, спілкуємося з ними і намагаємося допомагаємо їм соціалізуватися в суспільство. У нас існує телефон гарячої лінії ветеранського хабу. Люди звертаються і надаємо консультації по телефону. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, новини, Житомирщина.